Миколаєві з робочим візитом сьогодні перебував президент України. Серед місць, де побував гарант, опинилося підприємство «Зоря-Машпроект». На ньому Порошенко взяв участь у запуску нового газотурбінного двигуна потужністю 32 мегаватти, розроблений на заводі. Його позиціонують як один з найпотужніших в своєму класі. Двигун призначений для компресорних станцій, магістральних газопроводів для транзиту газу. Хто наші конкуренти в світі? General Electric, Siemens і Rolls-Royce. А ні, Rolls-Royce не конкурент, бо він не має 32 мегаватної. Його найбільша потужність – 25 мегаватт. Я можу вас привітати, дорогі мої. Випробування зараз, сьогодні, щойно пройшли успішно. Мої вітання, дорогі мої. Утім, ще до приїзду президента навколо підприємства зібралися активісти. Вимагали різного, окрім вимог подолати свавілля в сфері житлово-комунального господарства. Біля Миколаївського «Зорі-Машпроекту» чергували представники Нацкорпусу, а також спортсмени, які закликають не закривати плавбасейн «Зоря». Нагадаю, конфлікт навколо закриття дитячо-юнацької спортивної школи в «Зорі» розгрівся в березні. Ще в червні Миколаїв заявив про готовність прийняти в комунальну власність спорткомплекс «Зоря», але разом із футбольними полями.